Однак досі Пекін підтримує Москву. Захід намагається змінити таку позицію і переговорами, і санкціями. Так, Сполучені Штати Америки готують новий пакет обмежень для Китаю до тих, які вже діють. Чи вплине це на китайську позицію? Далі в сюжеті. Травневий візит Путіна до Пекіна. Російський диктатор одразу після своєї так званої інавгурації показово рушає зміцнювати дружбу з головним стратегічним партнером – Китаєм. Глава КНР Сі Цзіньпінь – один із небагатьох світових лідерів, хто досі не соромиться тиснути йому руку. Поглиблення торгівлі, співпраця в космічній галузі, а тепер ще й спільні військові навчання в Південно-Китайському морі. Попри застереження Заходу, дві країни за останні роки лише зблизилися. Зрештою, саме економічна допомога Китаю і дозволяє Москві продовжувати війну. У Вашингтоні заявляють, що Пекін не надає летальної підтримки Кремлю, але саме за його згоди Росію озброює Північна Корея. Крім того, Китай постачає товари подвійного призначення, які РФ використовує у своєму військово-промисловому комплексі. Ми думаємо, що Китай повинен зупинитися. Ми думаємо, що це виходить далеко за межі гідної поведінки національних держав. Китай не повинен бути на боці Росії, коли йдеться про війну в Україні. Захід всі ці два роки вмовляє Китай зупинитися і батогом, і пряником. Так, у Піднебесній за цей час побувало чимало делегацій. Проти країни вже запроваджені санкції. Зокрема, проти низки компаній по всьому світу за постачання товарів, які можуть бути використані у війні проти України. А Сполучені Штати почали готувати новий пакет обмежень. Під прицілом тепер можуть опинитися китайські банки. Думаю, можна очікувати додаткових санкційних заходів, оскільки ми спостерігатимемо, як все буде розвиватися найближчими тижнями. З часом ми створимо інструменти, які дозволять нам реагувати на подібну поведінку. І ми будемо реагувати на таку поведінку. Водночас агенція Reuters із посиланням на інформацію Міністерства торгівлі США пише, що ці заходи вже діють. Так, постачання напівпровідників та інших товарів подвійного призначення з Китаю до Росії скоротилися. При цьому Китай і великою мірою Гонконг усе ще залишаються найбільшими лазівками для обходу санкцій проти Росії. Так, лише через Гонконг за 6 місяців минулого року відвантажили товарів на майже 2 мільярди доларів. Поставки напівпровідників та інших підсанкційних товарів, які надходять через Китай і Гонконг для підживлення військових зусиль Росії, цього року скоротились на 1/5. Перевантаження через Гонконг звичайних товарів високого пріоритету, передових компонентів та мікроелектроніки впали на 28% у період із січня по травень. Reuters, 22 липня 2024 рік. На останньому саміті НАТО Китай назвали вирішальним фактором, що сприяє продовженню війни в Україні. Більше того, Пекін становить загрозу всьому альянсу. Китай став вирішальним чинником війни проти України через безмежне партнерство і підтримку оборонно-промислової бази Росії. Це включає передачу матеріалів подвійного призначення, таких як компоненти зброї, обладнання та сировина. Китай не може і надалі роздмухувати найбільший військовий конфлікт в Європі без наслідків. Спочатку Великої війни в Україні Китай не засудив дії Росії. Однак багато експертів твердять, що для Піднебесної співпраця з РФ – це насамперед бізнес. Пекін значно більше заробляє на торгівлі на західних ринках, від яких не хоче відмовлятися. Водночас у Держдепі США заявили, що Китай може відіграти важливу роль у припиненні війни. Але спершу треба чітко визнати, хто є агресором, а хто жертвою. Леся Головіна, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».